початку нашої роботи ми почали об'їжджати деокуповані громади Миколаївської області. І саме Шевченківська громада є моєю підопічною громадою. Як у вас погода? Все нормально? Так, як і у вас, так. Як ваші справи? Село Заря – одне із перших, в яких я побувала. Село було окуповане, дуже зруйноване. Людям дуже важко було відновлюватись, відбудовуватися. Але зараз видно з кожним переїздом моїм, що село оживає і все краще. Повернулося 78 мешканців в село. Зараз, на жаль, цей процес зупинився. Було всього 81 будинок, зараз 36 будинків відновлено і інші, на жаль, неможливо це зробити. На березі Дніпра ми жили, а село вже унічтожили повністю, немає села. Ні школи, ні клуба, взагалі геть нема нічого. Дома попалили. Через це прийшлося сюди переїхати жити. Наша громада взагалі перебуває на лінії фронту під постійними атаками FPV-дронів, артилерії, РСЗВ. Є і загиблі, і поранені. Так як громада перебуває в зоні активних бойових дій, небагато благодійних організацій сьогодні виявляють бажання допомогти. Вони розуміють, що сьогодні може бути знищене, може бути пошкоджене те майно, яке вони передають. Потреб у нас багато, але не всі благодійні організації доходять до нашої громади. А мережа правового розвитку спільно з чеською гуманітарною організацією «Людина в біді» People in Need впровадила унікальний проєкт, який є на сьогоднішній день на півдні України. Це інструмент локальної координації, завдяки якому 25 деокупованих громад Миколаївської та Херсонської області можуть давати запит на закриття своїх потреб безпосередньо в гуманітарному напрямку. Сильна сторона нашої команди – це в тому, що ми безпосередньо робимо виїзди у кожний населений пункт тих громад, в яких ми працюємо. І, відповідно, ми можемо доносити безпосередню інформацію з полів до донорів. Для них ці зони вважаються чорними з точки зору протоколів безпеки. В даних громадах ми працюємо. Суть в тому, що громади, які мають безліч потреб, вони це вміщують в одному ресурсі. Ми називаємо це єдине вікно. Вони це вміщують все в єдиному вікні від своєї громади. І партнери організацій, які можуть громадам допомогти, вони так само входять в цей ресурс. І вони бачать перелік абсолютно всіх потреб, які є в громаді. І далі вже партнери можуть обирати, що з цього вони можуть взяти для того, щоб закрити. Сьогодні ми можемо на одній платформі показати всі свої потреби, які треба безпосередньо нашій громаді. Нам не потрібно сьогодні спілкування з усіма благодійними організаціями, але благодійні організації вони бачать, що нам необхідно. Є багато такої допомоги, яку навіть ми не вносимо в цю платформу, але менеджери, спілкуючись з іншими благодійними організаціями, вони кажуть, а можливо вам треба там якісь там речі для громади, особливо це для внутрішньо переміщених осіб. Нам надали будинок тут, то ми проживаємо в будинку, як ВПОшники, нас пустили люди, отримували допомогу, давали нам посуду, нам дали були, таке постільне, давали все нам. Лінк робить гуманітарне реагування більш прозорим і ефективним. Ми вибираємо саме ті потреби, які ми можемо закрити, і ми відображаємо це, що ми беремо ці потреби, ми їх закриваємо, і інші організації бачать, що ці потреби будуть закриті саме нами. Працюємо з уразливими категоріями населення, сім'ями, в яких є дітки, які потребують допомоги. Абсолютних аналогів нема такої платформи, і саме тому вона зараз все більше і більше стає популярною і використовується різними сторонами. На сьогоднішній день ми працюємо в 3 офісах. Ми маємо 17 фахівців, 12 фахівців гуманітарного реагування, 5 фахівців юридичного напрямку. Про нас знали, тому що з 22-го року ми були волонтерами саме по багатьох з цих громад. І це дуже важливо, що ми не приїхали просто на пусту. Ми вже приїхали, ми розуміли, можливо, які є виклики, які є потреби, і ми почали з громадами говорити саме про це. Зателефонувала менеджер Лінку і попросила про зустріч, сказала, що пояснили по телефону, чим займається сама платформа Лінк. І ми зустрілися, де вже познайомилися з менеджером і узнали тоді, що дійсно для нашої громади це дуже цікаво і дуже необхідно.
Ми повинні кожні 2 тижні комунікувати з населеним пунктом або телефонним зв'язком, або виїздом. Доброго дня! Доброго дня. Прийшла до вас оновити потреби, які у вас є, і верифікувати потребу, яка від вас надійшла про твердопаливний Да. котел. Є такий запит був? Був такий запит на котел і на трубу. І труба, труба да. ще до котла. Через платформу Link ми працюємо з пані Наталією. Вони дуже допомагають нам по потребах. Звертаюся до неї, які потреби є у нас в громаді. Я до неї звертаюся, і вона нам допомагає вирішувати ці проблеми. В кожному населеному пункті є гуманітарні штаби. І там у мене є дівчатка, які працюють як старші гуманітарії. І от я спілкуюся з дівчатами, вони мені кажуть, от в нас з'явилася там лежача людина, їй потрібно. Там народилась в нас дитинка, потрібні памперси. І я телефоную пані Наталі і кажу, в нас от в такому-то селі, наприклад, там село Михайлівка, чи село Новотимофіївка, чи село Баратівка, нам потрібно там памперси, нам потрібно візки, нам потрібні там милиці, нам потрібно ціпки. І вони нам допомагають вирішити цю проблему. Що вдалося через нас надіслати в це село? Це і гігієна, і зимові набори були. Так, вирішили питання з водопостачанням, поставили очисну станцію, що зараз питання з чистою водою вже вирішено. Це дуже було також важливо. По всьому селі приведений новий водогін, в ньому технічна вода, але для потреб господарства його вистачає. З платформою Link ми співпрацюємо досить давно. Ми маємо особистий кабінет. Ми заходимо і дивимося область і потребу людей виявляємо. Якщо ми можемо допомогти, ми зв'язуємося безпосередньо з людиною, питаємо, чи актуальна досі потреба, чи ні, так, і бронюємо цю потребу. Це дуже зручно. Дякуючи Збройним силам України, є населені пункти, де ми сьогодні можемо відроджувати, відновлювати нормальне життєзабезпечення громадян. Тобто сьогодні у нас потреби – це забезпечення питним водопостачанням, нам потрібні башти Рожновського, нам повинні сонячні панелі будуть для того, щоб ми могли облаштувати артезіанські свердловини. Ми сьогодні раді будь-якій допомозі. Вдячні платформі Link, тому що, по-перше, жителям нашої громади, працівникам комунальних підприємств, старости громади, місцева пожежна охорона пройшли навчання до медичної підготовки, навчали нас, як правильно користуватися турнікетами і іншими засобами медичними, щоб після обстрілів чи після поранень, тобто як надати першу допомогу домедичну. На сьогоднішній день жодна інша організація не займається тим, чим займаємося ми, тому в цьому є така унікальність цього продукту. З вересня 2023 року ми верифікували вже більше 7 тисяч гуманітарних потреб. Звичайно, ми не можемо допомогти всім. Мені здається, це жодна навіть міжнародна організація не в змозі зробити, тому що знову ж таки потреб багато, і багато з цих потреб вони постійні. Але звичайно, що ми намагаємося допомогти саме тим, що ми шукаємо тих партнерів, які можуть це зробити, абсолютно різні партнери. Для нас найбільша радість – це коли ми бачимо статус потреби завершена або закрита. Це означає, що хтось зміг допомогти нашим громадам.